Я картавлю, але я не вважаю це якимось недоліком чи щось таке. Я думаю, що це дуже круто, тому що ми всі різноманітні. Різноманітні. За теорією вірогідності ми могли б з Настею взагалі не познайомитися. Воно могло би бути так, але вийшло якось отак. Взагалі, я от про Настю знаю все, просто буквально все. Ми з нею познайомилися, коли сиділи за однією партою. А от мама її, у неї, з нею, взагалі. Марго Вадимівна. Вона не любить, коли я її називаю Марго, ну, через Р. Так вона взагалі ненормальна, вона просто відьма. Вона така жорстка, а інколи жорстока. І тому я думаю, що краще Настя нехай тут поживе. Ну і мені так буде спокійніше. І взагалі дуже це прикольно. Гостік? Ну, Гостік – то моє нове кохання. Я так подумала і вирішила, що я закохалася у Гостіка. І ця моя сексуальність з мене таки пре.